Ну, тим часом Сполучені Штати залишаються першими у топ-списку поширення коронавірусу. Майже 13 мільйонів хворих. Понад 9 мільйонів людей захворіли за весь час пандемії в Індії, 6 мільйонів 200 тисяч у Бразилії. Ситуацію із захворюваністю та протиковідні заходи у різних країнах оглянуть мої колеги. Грузія запроваджує повний локдаун на 2 місяці. Від цієї суботи до 31 січня в країні припиняє роботу весь громадський транспорт. Грузинам від завтра заборонено виходити на вулицю з 9 вечора до 5 ранку. Щоправда, перед новорічний та передріздвяний вечори прогулянки дозволять у будь-який час. Ресторани та кафе під час карантину працюватимуть лише на виніс або з доставкою. Усі заклади та організації не першої необхідності, як от басейни, спортзали та культурні центри, закривають. Працюватимуть у звичному режимі лише аптеки, магазини з продовольчими, побутово-хімічними та зоотоварами. Усі дитячі садки зачиняють, а школи та вищі навчальні заклади переводять на дистанційне навчання. Та на новорічні свята з 24 грудня по 2 січня обмеження обіцяють послабити, відчинити торговельні центри та відновити роботу транспорту. Посилюють карантинні обмеження і в Хорватії. Проте поки що частково від суботи до 21 грудня в Україні не працюватимуть усі кафе, бари і ресторани. Водночас будуть відчинені церкви, магазини та культурно-розважальні заклади. Проте з певними обмеженнями не більше 25 людей на одній події. Приватні святкування у колі з 10 учасників. Аби завадити проведенню домашніх вечірок, уряд припинив продаж алкоголю після 10 вечора. Суворіших обмежень влада не планує. Прем'єр-міністр Хорватії наголосив, що повний локдаун для країни є нереальним ні з економічної, ні з політичної точок зору. Стало відомо не лише про користь, а й побічні ефекти від нових антикоронавірусних вакцин. Волонтери, які брали участь у випробуваннях препарату від Moderna та Pfizer, поділилися досвідом. Так, доброволиця пані Халер відчувала лише біль у руці протягом першої доби після щеплення. А от Даніель Горовіц описав симптоми, подібні до грипу. Та достепенно невідомо, чи отримав він саме вакцину, а не плацебо. Поширені побічні ефекти від антикоронавірусних препаратів дійсно схожі на грип. Легка лихоманка, манка, втома, головний біль і дискомфорт у м'язах та суглобах. Та Міністерство охорони здоров'я США запевняє, саме це є сигналом, що ваш організм починає формувати імунітет проти хвороби. AstraZeneca проведе додаткове випробування ковід-вакцин. А все через розходження даних щодо позитивної дії препарату. Ще цього понеділка британо-шведська компанія повідомила про ефективність своєї вакцини на 90%. Проте згодом під час іншого випробування результат склав 62%. Більша ефективність була у тих, хто отримував половину дози замість повної. У нових дослідженнях AstraZeneca хоче сконцентруватися саме на цьому методі, коли спочатку пацієнт отримує частину вакцини, а за місяць ще одну повну. На норковій фермі в Литві зафіксували перший випадок COVID-19. Вірус виявили після раптової смерті 169 тварин у одному господарстві. Таку ж недугу зафіксували й у працівника ферми. Підозрюють, що саме від людини норки заразилися коронавірусом. Влада регіону, де розташоване господарство, вирішила знищити та утилізувати всіх тварин на фермі. А це близько 40 норок.